вийшло 20 мільйонів на забезпечення житлом сімей загиблих та інвалідів першої і другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції. З них місту передбачено 8 мільйонів 213 тисяч 856 гривень. Ці кошти нам мають найближчими днями вже надійти на рахунок, і вони будуть спрямовані департаменту соціальної політики для будівництва, дужечка, ну будівництва навряд чи буде, скоріш за все, це буде для компенсації. Передумовою є перебування на квартирному обліку обов'язково сім'ї загиблого учасника АТО. Вказані кошти повинні бути виділені для компенсації як сім'ям загиблих, так і інвалідам першої другої групи. Однак вчора чітко було встановлено наголос на тому, що перевагу все-таки будуть мати сім'ї загиблих учасників АТО. В постанові чітко передбачено формулу, згідно з якою ми визначаємо потребу у квадратних метрах, а як наслідок – саме грошова компенсація. Для міста Луцька, якщо мені не зраджує пам'ять, я просто не взяла записник, виходить за квадратний метр десь близько 12 тисяч гривень.